It's just so hot. Килограмм воды поставить в эти. У урочистому відкритті та пробному запуску сортувальної лінії заводу механізованої переробки твердих побутових відходів. Я би коротко хотів розказати початок будівництва, як воно розпочалося. У 2014 році, 19 грудня, товариство «Берег Вертикал» дало найкращу пропозицію, виграло тендер по будівництву сміттєпересортувального заводу. Практично будівництво ми почали в 2014 році у листопаді місяці. Розпочаток роботи почався з зняття родючого шару території 2 гектара, на якій розташований ангар, сама лінія і прилегла територія. На сьогоднішній день використано 11 мільйонів 744 тисячі гривень європейських коштів та 1 мільйон 486 тисяч держав з державного бюджету. Виставляємо лінію номінальною потужністю 30 тисяч тонн в рік по переробці твердих побутових відходів. По Україні побудовано таких заводів потужністю понад 50 тисяч тонн в рік. Три. Це четвертий завод, потужністю вже 30 тисяч тонн. Не вийде, так не пройде. Дякую. Панове, ви самі все бачили. Проблема номер один для Закарпаття – це утилізація сміття. Ми другий раз запросимо сюди і голів сільських рад, які не дають дозвіл там розмістити завод і тому подібне. Чомусь сміттєзвалище всіх влаштовує, коли потрібно побудувати завод і щось подібне, починається перекриття вулиць, протести і тому подібне. Я думаю, що потрібно буде запросити там, де ми плануємо побудувати, щоб дійсно звільнити Закарпаття від цього сміття. І ви бачили, що воно все буде йти на утилізацію і на вторинну переробку, і завод буде ще отримувати від цього прибутки.